Вони блокували дорогу, робили загальні збори з керівництвом, та все марно. 27 травня повернулися з зони АТО. Перебували там рік без ротації, та й довести цього не можуть уже 3 місяці. Сьогодні бійці 7-го батальйону територіальної оборони разом з активістами зустрічають Арсенія Яценюка. Ми хочемо розібратися у своєму питанні, в якому до цієї пори не поставлено ніякої ні крапки, ні знаку оклику, нічого. Тому що скільки вже пройшло часу. Спершу активісти зустрічають міністра внутрішніх справ, потім прем'єра. Намагалися розповісти про усі наболілі проблеми. Я вас прошу, вас провладна більшість в парламенті. Приймайте закони, щоб олігархи хоча б під час війни платили більше. Народ доведений до зубожіння. Як для тих людей, які за межою бідності, ми зараз робимо субсидію. Далі. Окрім тої субсидії, ми зараз думаємо, як прискорити підвищення мінімальної заробітної платні. Але треба десь гроші взяти. Ми прибираємо емоції, ми прибираємо все пропало, це ми лишаємо для когось іншого. Ми кажемо, дивіться, що ми зробили і що нам ще треба зробити. Ще дуже багато треба зробити, але вже заклали певний фундамент. Ті ж пообіцяли після робочого візиту зустрітися з активістами і вже без камер обговорити усі питання. Бійці стрілецької роти вже оббили всі пороги, щоб отримати статус учасника АТО. Навіть подали заяву для службового розслідування. Та поки безрезультатно. Сказав нам зампро військового прокурора Хмельницького гарнізону, що проводиться службове розслідування. Що там проводиться, що вони розслідують, нікого ні про що не запитують, нікого не визивають ні на які допити. Інформації нема взагалі ніякої, всі кивають наверх, що нема витягу з наказів. Михайло каже, наказ про включення їхнього батальйону до сил АТО вже існує. Скільки ми знаємо, є такий наказ 0154 від 24.05.15 року від АТЦ при СБУ України, в якому включений наш батальйон в сили та засоби АТО. Але немає витягу з наказу Краматорського штабу АТО, тому далі ніяких документів не можуть робити. Самі ж хлопці стомилися та не мають за що їздити до Хмельницького. Більшість – з області. Пора вже або сказати, що або ви, хлопці, получите цього учасника, АТО, або ви його не отримаєте. Зрештою, бійці передали усі заяви прем'єру. Той, як це завжди буває, пообіцяв розібратися з цими питаннями. Сьогодні була зустріч з Аваком і Яценюком, прем'єр-міністром. Ми передали перелік документів, які підтверджують, що ми знаходились на кордоні з АТО. На території АТО. Надіємося, що нас почують і до нас дослухаються. Про нас не забудуть, як кажуть. Ольга Лучинська, Сергій Рибчинський. Новини телеканалу «Ексклюзив».